В багатьох країнах Азії, Африки чи Латинської Америки досі поширені міфи, що окупація Криму – це частина антизахідного руху і що це начебто історична справедливість. Це все частина тієї ж старої російської пропаганди, яка десятиліттями працювала на створенні таких наративів. Але ми знаємо, що це неправда, і нам потрібно це змінювати. Серед успішних прикладів проєктів та майданчиків для роботи з іноземною аудиторією варто згадати Кримську платформу, освітній англомовний курс «Крим. Історія та його люди», форум «Крим глобальний», міжнародні виставки, що розповідають про півострів та мистецтво кримських татар. Ці ініціативи є ефективними інструментами для зміцнення міжнародної солідарності і поширення правди про незаконну окупацію Криму, залучаючи нових союзників, що можуть допомогти змінити світогляд і підтримати відновлення суверенітету України.